Тепер давайте розберемо такий момент. Чому ж переміг Трамп? 5 двигунів трампізму. Ви здивуєтесь, але найкращий, глибокий економічний і соціальний аналіз корисний для нас в Україні. Чому переміг Трамп? Був зроблений іще 4 вересня колумністом The New York Times Девідом Бруксом. Насправді ж прихильником Камали Гарріс. Видання зробило корисний інтелектуальний експеримент, попросивши прихильників одного кандидата подумати вголос, чому може перемогти інший. Отже, 5 двигунів трампізму. Перше. Людям більше подобається червона республіканська модель управління, ніж синя демократична. Найшвидше зростаючі штати за чисельністю населення здебільшого керуються республіканцями. Штатами, які найшвидше демографічно зменшуються або стагнують, здебільшого керують демократи. Червона модель дає низькі витрати на житло, нижчі податки та життєздатність бізнесу. Синя модель дає вам високі витрати на житло, високі податки та високу нерівність. Другий пункт. Демократи є партією правлячого класу. Люди з вищою освітою, як правило, голосують за демократів, а люди з середньою освітою та без освіти – за республіканців. Таким чином, найбагатші міста або ж місця є, як правило, демократичними. Демократи домінують у засобах масової інформації, університетах, культурних установах та уряді. Демократи правлячого класу живуть у зовсім іншому світі, ніж республіканці, які мають лише середню освіту. Середній випускник середньої школи помирає на 9 років раніше, ніж випускник коледжу. Частіше страждає ожирінням, набагато рідше одружується і набагато частіше розлучається. Смертність від передозування серед випускників середньої школи приблизно в 6 разів вища, ніж серед випускників коледжі. Звичайно, виборці робітничого класу обурюються такою нерівністю. Глобальний популізм – це повстання проти такого роду нерівностей, кероване відчуттям того, що освічений клас має надто велику культурну, академічну, політичну та економічну владу. Повстання розпалюється, коли високоосвічені професіонали поблажливо ставляться до мас, серед яких вони сидять або навіть не бачать їх. Третій пункт. Загальне невдоволення. Камала Гарріс практикувала політику радості на цих виборах, проводячи сповнену надії та сонячно-оптимістичну кампанію, як це намагається зробити будь-яка правляча партія. Але багато американців відчувають себе зрадженими, зневіреними, злими. Вони вважають, що американська мрія зруйнована. Трамп, як і всі світові популісти, добре розповідають цю історію зради. Недовіра та невдоволення означають, що виборці не налаштовані винагороджувати навіть тих політиків, які роздають їм гроші. Четвертий пункт трампізму. Соціальна та моральна згуртованість. Республіканці можуть бути затятими індивідуалістами, коли справа стосується економіки, але демократи можуть бути затятими індивідуалістами, коли справа стосується моралі. Люди самі вибирають, коли починається людське життя. Будь-яка форма сімейного та соціального життя прийнятна, доки особи в ній дають на це свою згоду. Це приватизація моралі. Коли республіканці говорять про імміграцію, злочинність, віру, родину та прапор, вони говорять про способи збереження соціального та морального порядку. Демократи чудово говорять про економічну солідарність, але не про моральну та культурну соціальність. П'яте. Проблема синьої або, якщо хочете, демократичної бульбашки. Білл Клінтон і Барак Обама розуміли проблему. Якщо ви все життя будете слухати, що говорять одне одному демократи у великих містах, ви неправильно зрозумієте Америку. Нові кадри демократичної партії були переконані, що Обама недостатньо стимулював економіку після фінансової кризи. У відповідь, після пандемії вони вирішили стимулювати економіку до біса і бестями. Вони призвели до посилення інфляції та фактично знищили перспективи переобрання Байдена. Ще до того, як таким домінуючим стало питання віку.
Білл Клінтон і Барак Обама, по суті, дотримувалися теорії медіанного виборця. Біжіть до центру, де є незалежні виборці. Нові кадри, навпаки, більш схильні вірити в теорію мобілізації бази. Проведіть дійсно прогресивну кампанію, щоб на вибори прийшли молоді ліваки. Гарріс намагалася провести кампанію, яка давала щось кожному крилу партії. Це призвело до всебублику. Кампанія, яка пропонувала жести та мішанину політики для всіх, але не мала чіткого бачення. А я ж хочу нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайку. Хорошо чи погано, як завжди, це залишає виключно, друзі, на ваш розсуд. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз. Також в описі до цього відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, і там.